сьогодні 31-ша річниця жахливої трагедії, яка відбулася в Чорнобилі. Я пам'ятаю, мені було 8 років у ці дні, і багато хто із присутніх пам'ятає, скільки було недостовірної інформації, і як ця трагедія вплинула на життя нашої країни і сколихнула світ. Ті, хто в перші хвилини почав рятувати, вони отримали саму найбільшу шкоду і були вражені, і здоров'я цих людей, справжні герої. Багато втрат, багато наслідків, які поніс український народ і наша прекрасна держава, якраз наслідок цієї жахливої трагедії. Тому я хотів би сьогодні розпочати уряд з того, щоб вшанувати пам'ять всіх невинно загиблих від трагедії в Чорнобилі. Дякую, колеги. Розпочинаємо засідання уряду. У нас порядок денний сформований. Я би хотів торкнутися сьогодні двох питань, чи двох блоків питань, які ми будемо розглядати. А в 2016 році, коли наш уряд розпочав свою роботу, ми з вами з 1 травня, буквально через 2 тижні, як уряд був сформований, і розпочали реформу державної служби. Що сьогодні надзвичайно важливо? Важливо, щоб державна служба була професійною і адекватною. Професійною з точки зору якості своєї роботи, адекватно сприймати реальний стан справ для того, щоб напрацьовувати необхідні рішення, які можуть лягати в основу формування сильної української держави. А насправді реформа державної служби покликана, щоб, по-перше, змінити систему, перейти врешті-решт від радянської системи управління до сучасної європейської моделі, яка дозволить створити необхідні мотивації і якісний кадровий склад органів влади на всіх рівнях, які дозволять нам достатньо професійно вирішувати питання і розвивати країну. Чому я говорю розвивати країну? Тому що у нас є, по великому рахунку, два надважливих завдання. З одного боку, ми маємо вирішувати оперативні завдання, які стоять перед нами, а таких проблем дуже багато, і ми про них сьогодні поговоримо. А з іншого боку, сформувати систему управління державою, яка би працювала не те, щоб там сьогодні, на вчора, а працювала сьогодні і на середньострокову, і довгострокову перспективу. Маємо чітко визначити, якою хочемо бачити країну через 10 років. Але для того, щоб Україна була успішна через 10 років, вже сьогодні потрібно розпочинати зміни, і ці зміни мають бути розпочаті професійною командою урядовців. А в тому числі і професійною командою на місцях, особливо і органів місцевого самоврядування. І в рамках децентралізації влади, можливо підкреслити, що сьогодні на місцях є і кошти, і повноваження для того, щоб бути ефективними. І той, хто сьогодні на місцях працює неефективно, він просто, напевно, не на своєму місці. Тому наше завдання – змінити систему і урядового управління. Ми розпочинаємо масштабну програму. Я вважаю, що, напевно, цей крок є достатньо революційним для українського уряду. Масштабна системна реформа міністерств українського уряду. А сьогодні міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко презентує необхідні рішення, які сьогодні будуть прийняті урядом. 9 міністерств в першу чергу будуть реформовані, фактично перезавантажені для того, щоб абсолютно повністю бути здатними професійно і якісно виконувати завдання, які поставлені. Окрім того, як ви пам'ятаєте, ми з вами перейшли до середньострокового планування, що є дуже важливим, оскільки маємо дуже чітко формувати середньострокові плани, але ці плани мають бути дуже конкретними, чіткими і зрозумілими. А ті, хто будуть впроваджувати їх в життя, мають бути достатньо професійними. Часто зустрічаюсь з різноманітними і молодими людьми, різноманітними фахівцями, експертами. Знаєте, є багато людей, які є і, в принципі, достатньо молодими ще на сьогодні, активними, які вже мають певну зрілість і розуміння того, як робити реформи, а не просто про них мріяти. І цих людей треба приводити у владу.
Тому в цьому році, я думаю, що ми вже восени вийдемо на це рішення, в рамках цих міністерств ми зможемо залучити нових або дати можливість тим же, хто працює сьогодні у владі через публічні конкурси, використовуючи кошти як українського бюджету, так і наших європейських партнерів, сформувати достатньо конкурентну заробітну плату. І 1000 фахівців ми приведемо нових в роботу в українських міністерствах і в українському уряді. Це фактично сама масштабніша пропозиція, яку оголошує сьогодні уряд. Ми хочемо отримати якісні професійні кадри. Сьогодні хочу підкреслити, що в уряді вже є такі кадри. І навіть подивіться на наші реформаторські структури або подивіться на офіс реформ при прем'єр-міністрі. Професійні, молоді, ефективні люди, які не просто там можуть говорити про якісь реформи і зміни, а які можуть реально робити конкретні справи. От таких людей ми маємо більше гуртувати, об'єднувати і заряджати на ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Тому наше завдання максимально швидко і ефективно провести ці зміни, запровадити функціональний підхід в кожному міністерстві, для того, щоб треба було дуже якісно демонструвати реальний прогрес в багатьох сферах. Ще одне, колеги, я би хотів сказати, що є наслідком неефективної системи управління. Коли я говорю про ті проблеми, з якими нам потрібно боротись, які потрібно долати, то одну таку проблему я називаю завжди інституційна слабкість. Тобто або неадекватність влади, або неспроможність тих чи інших органів державної влади вирішувати ефективно питання і забезпечувати тим більше розвиток. Насправді, отака неефективна модель врядування за десятки років, вона призвела до загострення і негативних змін в якості життя українських громадян. Мова йде про те, що от ми всі говоримо про українські дороги. 95% українських доріг розвалені по великому рахунку. Чому? Тому що ніхто системно десятиріччями ними не займався. Не було системи управління українськими дорогами, утримання українських доріг, і не було системи інвестування туди, прозорої системи інвестування ресурсів. А це треба, звісно, змінювати, і ми сьогодні будемо про це теж говорити, яким чином ми будемо змінювати систему і які завдання перед нами стоять в цьому році. Тобто, фактично, в інших сферах ситуація не менш проблемна. Тобто, оцих 95% зносу притаманні багатьом сферам. А можемо сказати сьогодні про систему, наприклад, охорони здоров'я. Ми що, не знаємо, в якому стані сьогодні знаходяться лікувальні заклади, в якому стані сьогодні знаходяться лікарі, в якому стані сьогодні знаходяться ті люди, які звертаються за медичною допомогою. І тут потрібно сьогодні відзначити, що на минулому тижні було прийнято абсолютно революційне рішення. І вдячні сьогодні Міністерству юстиції. За поданням Міністерства охорони здоров'я, фактично в Україні зареєстровані європейські медичні протоколи. Протоколи лікування такі, які сьогодні доступні для європейських громадян. Ми ще не знаємо, в якому стані сьогодні знаходяться наші лікарні. Я ж буваю не тільки в тих лікарнях, де зроблені гарні ремонти або модернізації. Є багато лікарень, куди звертаються люди, і де вони бачать, що реальний, який реальний стан справ. Що це означає? Системно змінювати ситуацію в країні. Не просто по поверхам, а глибина заходити в систему і її змінювати. І ми сьогодні, я переконаний у тому, що здатні проводити ці зміни заради того, щоб люди почали жити в зовсім іншому, якісно іншому середовищі. Знаєте, я от був нещодавно в Харкові, пару днів назад, понеділок. І ми зайшли в метро. До речі, ми підтримуємо пропозицію обласної адміністрації Харкова, міста Харкова, про те, щоб надати державні гарантії на будівництво, на реконструкцію харківського метро. В метро вагонний парк, знос 95%. От подивіться, в дорогах 95% знос, подивіться, в лікарнях, яка сьогодні ситуація. Беремо окремий проєкт «Харківське метро». Я думаю, що ситуація і в інших метро в країні теж є приблизно однаковою, але це означає, що нам потрібна системна модернізація проводити. Я говорю, давайте ми проїдемо по Харківському метро. Запланували, що буде, ми так проїдемо. Ну, знаєте, от людям ставлять вагони з 95% зносу. Комусь геніальна ідея прийшла в розум підігнати новий состав, експериментальний, для прем'єр-міністра. Новенький. Я зразу про це сказав, що кому хочете вдівати рожеві окуляри. Я поїду там, де їздять люди, я хочу подивитися реальний стан справ для того, що якщо ти розумієш реальну проблематику,
ти завжди будеш здатний адекватно на неї реагувати. Якщо тобі будуть вдівати рожеві окуляри, то світ буде абсолютно рожевим. Але це, я думаю, що не для нас. Я абсолютний реаліст. Тому, якщо ви пам'ятаєте, коли ми робили звіт і формували план дій на 2017 рік, у нас була мапа інтерактивна, по якій були ряд позначок, де будуть які проводитись інфраструктурні проєкти і як ми будемо в цьому році продовжувати капітальний ремонт країни. Україна потребує капітального ремонту. Не тільки в цьому році або в минулому, а потребує його щороку на системній основі. Але це все має відбуватись для того, щоб досягти конкретної мети. І в даному випадку я би хотів, щоб ми сьогодні розшили цю карту, показали більш детально, які проєкти в цьому році будуть реалізовані, в яких областях. І ми взяли сьогодні чотири напрямки. Це українські дороги, це інфраструктура, це питання енергетики і питання охорони здоров'я. Я хотів би зараз, щоб ми почули інформацію від керівника «Укравтодору» Славоміра Новака, потім міністра інфраструктури Володимира Мільян, більше ширить інформацію щодо наших планів, щодо інфраструктури, модернізації інфраструктури. Потім Ігор Насалик по енергетиці і Уляна Супрун по медицині. Я просив би вивести карту, мапу на монітор. Є у нас доступна? Прошу. І ми зможемо тоді перейти до конкретних проєктів, які будуть реалізовані в цьому році. Перед тим, як виводять на екран мапу, хотів би сказати ще одну річ для українських громадян. Як ви пам'ятаєте, ми сказали про те, і я це обіцяв зробити, запровадити монетизацію економії по субсидіям. Пам'ятаєте це? Так от, зараз ми приймаємо одне із перших рішень щодо цієї монетизації. По нашим розрахункам, приблизно біля 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для тепла, отримують найближчим часом до 700 гривень готівкою для своїх українських родин. Тобто 1,5 мільйона українських родин вже найближчими місяцями отримують готівкою до 700 гривень коштів, які вони зекономили за опалювальний сезон. Тобто ще одна чергова обіцянка, яку я давав, вона буде зараз виконана Міністерством соціальної політики, і люди це абсолютно відчують. Наголошую на тому, що ті, хто забезпечив економію за цей опалювальний сезон по споживанню газу і електроенергії для вироблення тепла, отримують таку компенсацію готівку. Це ми робимо вперше, ніхто ніколи цього не робив. І будемо йти далі, тому що монетизація – це важливий пріоритет нашої діяльності. Зробимо все можливе, щоб досягнути вашої мети. Загальну карту планів на 2017 рік, а розвиток економіки країни, як прем'єр-міністр сказав, завершувати в цьому році або продовжувати. Позначено об'єкти, які заплановано зробити в цьому році. Тут хочу також додати, що в листопаді цього року це ділянки М0, ділянка М. Наступний об'єкт протяжності ділянки 8 км, другій категорії, обсяг фінансування 110 мільйонів гривень. Три калістрові Лівен-Перес і дорога Чепа-Котрово до пункту переходу Великий Пав. Це продовжування будівництва мостів в місті Запорожжя і зробити нову проєктну документацію в рамках. Дуже важливий об'єкт для Івано-Франківщини. Дороги – це 290 кілометрів доріг. Обсяг фінансування в цьому році – це 924 мільйони гривень, 35 мільйонів гривень. Я ще один приклад. Наступний – це основна дорога між... І це справді ворота в Європі. Є така ціка особливість. 16% – це абсолютно різна об'єднання система. На сьогоднішній день об'єднання система. Якщо звернете увагу, що цю різницю ми покриваємо за рахунок виключно, я хочу на цьому мільярд гідроелектростанцій. Натомість повністю забезпечувати Київ, Київську область додатковими 1000 мегаватт.